Загартовування – це особливий ефект фізичного виховання, який має велике значення для зміцнення здоров'я, підвищення опірності організму і збільшення працездатності. Одним із найважливіших засобів загартовування організму є сонячні промені. В цілому сонячні промені підвищують опірність організму, захворювання туберкульозом, покращують якісний склад крові, поліпшують обмін речовин. Насолоджуйся сонячними променями, але не перегрівайся. У перші дні засмагай на сонці не більше 10 хвилин. Найкраще засмагати до 11 години ранку і після 17 години дня. Та обов'язково захищай голову від сонячних променів.